Збірна України представила офіційну форму, в якій виступить на Олімпійських іграх в Токіо. На презентацію до Олімпійського дому в Києві завітав і президент України Володимир Зеленський з дружиною. Екіпірування виконано в ніжних відтінках синього та жовтого. В такій формі наша олімпійська збірна з'явиться на відкритті ігор у Токіо 23 липня. Українські спортсмени здобули 160 ліцензій та змагатимуться у 29 дисциплінах. Закінчаться змагання 8 серпня. Кримський борець Лінур Тіміров їде на Олімпіаду в Токіо у складі збірної України. 31-річний кримський татарин борець у греко-римській боротьбі виступить у категорії до 60 кілограмів. Лінур ще в 2019 році на чемпіонаті світу, який проходив у Казахстані, здобув олімпійську ліцензію, завоювавши бронзову медаль. Протягом останніх тижнів перебував на тренуваннях на олімпійській базі в Конча-Заспі. Перед вильотом до Токіо поділився своїми планами та передав вітання своїм уболівальникам у Криму. Для меня это очень большая честь представлять наш народ на Олимпийских играх, на такой высокой арене. И я хочу сказать, что в нашем народе очень много талантливых ребят и очень много достойных ребят, которые тоже могут занимать эти места и которые заслуживают тоже представлять наш народ. И я думаю, с нашими вместе сплоченными силами мы сможем сделать так, что не только один человек будет на Олимпиаде. И, пользуясь случаем, хочу передать домой в Крым всем большой привет, всем салам алейкум, всем селям. Я люблю, очень ценю, что все за меня болеют и все переживают. Большая благодарность всем родным, близким, всем крымчанам. И мне очень приятно, что за меня болеют и ждут от меня результатов. И также самое переживают за мой результат. Олімпіада в Японії відбудеться без глядачів. Про це повідомили організатори ігор. Причиною такого рішення стало прискорене поширення коронавірусу в Токіо. Влада запроваджує режим надзвичайної ситуації з 12 липня до 22 серпня. На п'ятисторонній нараді Міжнародного олімпійського комітету, Міжнародного паралімпійського комітету, оргкомітету ігор, уряду Токіо і національного уряду ми вирішили, що глядачів на трибунах у Токіо не буде, оскільки в столиці оголошено режим надзвичайної ситуації. Раніше влада планувала допустити на змагання в якості глядачів тільки жителів країни. При цьому трибуни можна було б заповнити наполовину. Але тепер глядачів не пустять і в сусідніх префектурах Тіба, Канагава і Сайтама. Хоча там режиму надзвичайної ситуації немає. Ми хотіли бачити повні стадіони, щоб глядачі теж вітали спортсменів. Це в повній мірі продемонструвало б значимість спорту. Однак зараз росте захворюваність на коронавірус, тому, на жаль, у нас немає іншого вибору, крім як проводити ігри з обмежувальними заходами. Тим часом змагання у префектурах Міягі, Фукусіма, Ібаракі і Сідзуоко пройдуть з глядачами, але їх число буде обмежене. Церемонія відкриття Олімпіади в Токіо запланована на 23 липня. Ігри триватимуть до 8 серпня.